Розблокувати велику приватизацію. Фонд держмайна чекає відновлення продажу держмайна, який зупинили на час епідемії коронавірусу. Та й покупці зачекалися лише на аукціон, де лот об'єднана гірничо-хімічна компанія очікують 13 інвесторів. Допомагати роботі з ними будуть інвестняні. Як фонд держмайна співпрацюватимуть із офісом залучення інвестицій? Дивіться далі. Операція приватизація. Фонд держмайна чекає від парламенту повного розблокування великої приватизації, яку зупинили на час епідемії. Ціна питання мінімум 12 мільярдів гривень. Саме настільки можуть поповнити бюджет інвестори, які викуплять і запустять в роботу нестратегічні держпідприємства. Чим швидше буде реалізована політика приватизації, тим швидше ми підготуємо, залучимо інвесторів, і тим менше буде корупція в державному секторі. Як ви знаєте, що найбільша корупція в Україні знаходиться якраз в сфері державної економіки. Першими хочуть продати гірничо-хімічну компанію, готель «Президент», державні обленерго та кілька заводів, зокрема столичний «Більшовик» та одеський «Припортовий». В фонді запевняють, стежитимуть, аби покупці дотримувались усіх умов контракту. В залежності від типу активу, якщо це виробничий актив, то треба, що перше, забезпечити соціальну справедливість, щоб людей не звільняли. По-друге, треба уважно дивитися за екологічними умовами. Да? Оце такі дві класичні постприватизаційні умови – екологічна і соціальна. До процесу великої приватизації долучили і урядовий офіс залучення інвестицій, так званих «інвестнянь». Вони разом із фондом держмайна підписали меморандум про співпрацю. Приватизаційні процеси є дуже цікавими для нас, тому що вони дають можливість надавати перспективу покупки готового об'єкту для інвесторів. 26 інвестиційних об'єктів в сфері приватизації увійшли до цього гайду. І за останній рік ми змогли залучити увагу значної кількості інвесторів до приватизаційних процесів. Люди, які інвестують до України мінімум 20 мільйонів євро, отримають допомогу від держави, а інвестняні допомагатимуть в цій співпраці. Інвестор зможе отримати підтримку в обсязі до 30% від інвестицій в такий проєкт. Така підтримка може надаватися у вигляді звільнення від податків, скасування ввізних мит, побудови суміжної інфраструктури, підведення до мереж і інших виглядів державної підтримки. Та не встигли відновити велику приватизацію, а вона вже обростає скандалами. Молдовська компанія позивається проти фонду держмайна, бо отримала розкрадений завод. Інвестору довелось через суд призупинити процес, який би поповнив держбюджет на майже 150 мільйонів гривень. Інвестувати в Україну виявилося не так просто. Ключова складність в тому, що заявлені на приватизацію об'єкти не відповідають тому, що там є насправді. Ми дуже засмучені, що партнерство щодо цього проєкту доводиться починати в суді. Але ми повинні перестрахуватися. Ми не відмовляємося від придбання лота. Просто хочемо ясності. У фонді держмайна вже заявили, що об'єкт перевірили і все обладнання на місці. А позов інвестора їм здається спробою повернути гарантійний внесок і не сплачувати решту коштів за приватизацію. Ксенія Барвіненко, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер».